Місто вже готується відкрити туристичний сезон. Його новинками стануть декілька оригінальних скульптур і, звичайно ж, оновлена програма світломузичного фонтану. Туристичними маршрутами вже пройшлась Тетяна Орлова. По-перше, повів би на фонтан, звичайно, при першій же вечірній нагоді. Повів би обов'язково в музей Пирогова. Обов'язково просто поводив би по центральним вулицям і звернув би увагу на такі дрібнички. Пам'ятник Шевченка. Це сама новинка. Навірно, сюди на цю площадь. По таких визначних місцях готуються поводити своїх гостей вінничани. Світломузичний фонтан серед них перший. Екскурсоводи називають його новою візитівкою міста. Вважають, з появою водяного шоу туристична привабливість Вінниці зросла. Туристичні реалії міста безумовно змінив фонтан. Фонтан як явище народив Вінницю як регіональний центр туризму, Вінницю як місце, де можна провести свій вікенд. Донедавна знайомство з Вінницею екскурсоводи починали з нинішньої європейської. Тут і історична вежа, меморіал солдатської слави і бронзова фігура Григорія Артинова. Його називають архітектурним батьком міста. Якщо ми кажемо слово «вінницька старовина», в 90% випадків у нас потрапляє на око, увагу, якраз будинки, до створення яких причетний Артинов. Тобто це або проєктування, або технічний нагляд, або, власне, якась просто та його ідея. Готель «Франція» з тієї ж епохи. Минулого року його фасад відреставрували. Поряд із входом встановили скульптуру Євгенії Прунмаєр, першої власниці будинку. Одразу навколо нього було багато чуток, міфів, легенд. Серед них одна з них така, що ця будівля довгий час перебувала домом розпусти. Проте це, звичайно, заперечують більшість істориків. Це такий пам'ятник, приклад, знаєте, просто меморіалізації маленької людини. Людина, яка колись жила, людина, яка мала її свої справи, мала свої погляди на певні якісь моменти. Покажуть туристам цьогоріч іще одну новинку – скульптурну композицію Тарасові Шевченку. До її становлення в місті було лише по грудя Кобзареві. Краєзнавці припускають, разом вони можуть стати своєрідною туристичною фішкою. Тарас Шевченко зображений досить молодим, йому тут 35 років, і його якраз таки оточують діти. Тобто саме в такому році, саме в такому віці Тарас Шевченко відвідав наш край, наше Поділля. Окрім загальновідомих місць, туристам є на що подивитись у Вінниці, кажуть екскурсоводи. Ентузіасти весь час прикрашають своїми витворами і різні її куточки. Так з'явились металеві постаті скрипаля, поета, стоматолога в центрі. А згадку про бронзового боксера на околиці можна знайти навіть в книзі рекордів України.